У вівторок, 13 червня, в областях України буде хмарно з проясненнями на всій території, крім східних та північно-східних областей. Місцями невеликі короткочасні дощі та грози на Закарпатті та Прикарпатті, а також на півдні помірні дощі. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Температура повітря вночі становитиме від 9 до 14 градусів. На півдні буде тепліше до 17 градусів тепла. В день у більшості областей стовпчики термометрів покажуть від 21 до 26 градусів тепла. На заході та півночі прохолодніше. Від 15 до 20 градусів на Київщині, 13 червня, місцями невеликий короткочасний дощ. Вночі температура повітря від 9 до 14 градусів, а в день від 15 до 20. У Києві буде хмарно з проясненнями. Вночі стовпчики термометрів покажуть від 11 до 13 градусів, а в день повітря прогріється до 20 градусів тепла.